Переступивши поріг цієї квартири, всі затамовують подих. Саме тут, на початку 20-го сторіччя, Леонід Утьосов створював свої легендарні пісні. Аби повністю відтворити атмосферу тих років, кожен з експонатів розшукували серед колекціонерів. Саме так в квартирі з'явились старовинне дзеркало, чавунна праска, порцелянові статуетки та самовар. А починалося все із світлин. Сначала фотографии, потом по фотографиям стали собирать возможные экспонаты, и все остальное это уже собиралось. Это аналоги того, что было здесь в квартире. Самое главное для нас было – это атмосфера і пам'ять. Пам'ять о чоловіці, який прославляв Одесу. Нещодавно музей отримав чималу кількість нових експонатів, які прикрасили всі три кімнати. Перше, чому приділили особливу увагу – це музичні інструменти, схожі на ті, на яких грав співак. Так, на одному з диванів опинилася гітара, на яку нанесли автентичний візерунок. А на столі з'явився справжній грамофон. Кімнату, де зібрані експонати з гастролів артиста, прикрасив незвичайний інструмент. Ось так, одночасно граючи на струнах та набиваючи ритм пісень, Леонід Утьосов виступав із рідкісним на той час інструментом – американським банджо. Це було помічено на одній із його світлин. Нещодавно такий самий інструмент з'явився у колекції музею-квартири знаменитого одесита. Меблів теж побільшало. Так, в одного з колекціонерів знайшли стіл під самовар. Його досить ретельно реставрували, тому навіть і не здогадуєшся, що йому понад 100 років. А стільницю зробили з мармуру, як належало в ті часи. А нещодавно музею навіть подарували справжній капелюх, в якому виступав Леонід Осипович. Все придеться ще реставрувати, але це натуральне канатіє. В такому канатіє він виступав. Також відновили і справжню афішу концерту Утьосова в Петрограді, який відбувся у 1923 році. Саме тоді одеського артиста представляли більш ніж у 8 амплуа. Жонглер, музикальний ексцентрик, дуети з оперети. В общем, здесь 6 часов он був на сцені. 6 часов. Здесь підходили, як би інші артисти виступали. А він був весь вечір. Не забули й про художнє мистецтво, яким захоплювався Утьосов. Одну стіну прикрасили 4 копіями картин Костянтина Коровіна, які колекціонувала дружина Олена Осиповна. А на дворі музею зробили інтерактивну телефонну будку, яку відтворили за дизайном 20-го сторіччя. На відвідувачів, які зателефонують на будь-який номер, чекає несподіванка. Зробили телефон. Телефон у нас звучит. Набираете любую цифру и... І звучить пісня Утьосова. Згодом музей-квартира планує розширити колекцію музичних інструментів. А вже незабаром може з'явитися ще одна кімната, де раніше була дитяча, у якій зростав Леонід Утьосов.